В Івано-Франківську заклали наріжний камінь для будівництва моста. У Пасічні він з'єднає два береги Бистриці і Солотвинської. Відповідно, буде повноцінне сполучення вулиць Надрічної та Хіміків. Зведення цієї інженерної споруди частково розвантажить рух транспорту в даному мікрорайоні. Орієнтовна вартість шляхопроводу становить 200 мільйонів гривень. Ми розпочинаємо зараз цей процес для того, щоб за декілька років збудувати цей міст. Міст будемо будувати за кошти міської громади, а також будемо залучати кошти державного бюджету, обласного бюджету. Окрім того, можливо, якщо й буде така потреба, будемо брати кредитні кошти, в тому числі міжнародних установ для будівництва цього моста. Над проектними пропозиціями Пасічнянського мосту працюють місцеві архітектори та столичні фахівці. Фінальну версію проектування затвердить управління капітального будівництва. Опісля буде підготовлена проектно-кошторисна документація. На це виділено 1,5 мільйона гривень з міського бюджету. А вже середині літа в мерії оголосять тендер на будівельні роботи. Крім того, передбачається через вулицю Надрічну шляхопровід довжиною 168 метрів і, відповідно, вартість в районі 100 мільйонів. Є інші пропозиції, думаю, що найближчим часом за дві неділі проектні технічні завдання будуть надані львівською та київською фірмою, вона трішки інша. Тобто шляхопроводу вже в цих пропозиціях не потрібно буде, водночас буде передбачатись так звана розв'язка з виїздом з моста направо і заїздом з моста з лівої сторони, відповідно, зі сторони вулиці Надрічної. Хоча наріжний камінь закладено, зведення самого моста розпочнеться не раніше, ніж через рік, зазначають чиновники. За попередніми розрахунками, тут передбачено дві смуги транспорту. Загальна ширина проїжджої частини становитиме близько 2 метрів. Ті, які їдуть з моста, вони відповідно направо їдуть, розгортаються на кільці і можуть їхати в сторону Івасюка. Відповідно, зі сторони Івасюка по Надрічній є можливість заїжджати нам на міст. Зрозуміло, що довший час в головах міста виношувалася інша альтернативна ідея, Клузівський так званий міст. Так, розуміємо, що попередня кошторисна вартість близько 750 мільйонів разом під'їзними дорогами. Це є нереальний проект. Цей проект не розгрузить, скажімо, місто в частині доїжджання району Позитрона до Хіміків і Пасічної загалом. Нині населення Пасічної перевищує 50 тисяч мешканців. Із середмістям цей мікрорайон сполучає єдиний міст по вулиці Галицькій. Він збудований в 60-х роках минулого століття, відтак не розрахований на сучасну кількість автомобілів. Люди, які проживають в приватному секторі поблизу Надрічної, стурбовані. Масштабне будівництво може завдати їм чимало незручностей. В загальному міст потрібен, але я думаю, що якщо його збудувати отут, то тут буде ще гірша розв'язка, чим є на даний момент в Пасічному. А от там немає вже, тому що все роздумано, всі землі. От там немає. Я не говорю про от там. Я говорю, що буде ще гірша розв'язка, чим в мікрорайоні Пасічна. Тому що туди йде переїзд. Коли він закривається, то йде коли колона до Пасічнянського моста. Самий роз'їзд починається зі середини річки для того, щоб вийти на вулицю Надрічну з її практичним розширенням просто полосів розгону, для того, щоб не зачіпати ні вулиці Церковної, ні вулиці нічого. Саме найгірше в тих питаннях це де? От якраз у цієї дороги з виходом на вулицю Бетонки з влаштуванням розворотних кілець на вулиці Надрічній для того, щоб не зачіпати ні мешканців, ні їхні житлові будинки. Між тим, назву для нового моста мешканці міста обиратимуть самостійно за допомогою електронного голосування. Спорудження шляхопроводу планують завершити за 3 роки. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.